Добре. Я всіх вітаю. Вітаю учасників і учасниці школи суспільно-політичної освіти. І сьогодні ми з вами поговоримо про фемінізм. Поговоримо, що це таке. Це таке багатоскладове явище. Але перед тим, як ми перейдемо до течії фемінізму, до визначення більш глибокий теоретично, зробимо більш глибокий такий аналіз цього явища, я б хотіла присвятити частину лекції ретроспективному аналізу, тобто трішки історичному. Тому що, щоб ми зрозуміли, чому жінки були вимушені, чому вони почали активно виступати за свої права, нам потрібно зрозуміти, в якому контексті історичному жили жінки, яка роль їм була відведена в ту чи іншу епоху, і яким чином жінку оцінювали найгеніальніші чоловіки всіх епох, найвідоміші філософи. Отже, слово «фемінізм» вперше було введено французьким соціалістом-утопістом Шарлем Фур'є наприкінці XVIII століття. Фур'є називав феміністами прихильників жіночого рівноправ'я. Як я вже сказала, фемінізм – це низка соціальних, політичних… чинників ідеології, спрямованих на визначення встановлення політичної, економічної, особистої, соціальної рівності статей. Тобто фемінізм, він не можна розглядатися як лише як ідеологія або як якась теорія. Він в себе містить політичні рухи, соціальні рухи і, звичайно, теоретичне обґрунтування. Але чому от в 18-19 столітті з'явилося таке явище, яке, як воно зароджувалося, чому жінки вимушені, яка мотивація їх була об'єднуватися і вимагати якихось прав? Чи вони дійсно були вимушені це робити, чи як деякі закидають, що це, можливо, якісь забаганки жінок. Тобто давайте разом розберемося, що цьому сприяло. Я хочу пройтися по відомих, найвидатніших мислителів людства, і ми всі з вами, починаючи зі школи, знайомилися з творами Платона, Арістотеля. І я не знаю, як ви, але до мене аж потім з часом прийшло те розуміння, що філософи, коли вони говорили про державне правління, коли вони говорили про права громадян, про те, яким чином громадяни повинні долучатись до прийняття політичних рішень, вони мали на увазі лише чоловіків. І от давайте зараз пройдемося по цих відомих творах, які ми з вами вивчали, але подивимося трішечки під іншим кутом. В своєму творі «Відома держава» Платон говорив, що жінки можуть брати участь у державних справах на рівні з чоловіками, зокрема навчатися військовому мистецтву. Так, тут він дає жінкам таку оцінку, як істотам, які можуть на рівні з чоловіками брати участь у державних справах, тому що він мислив і хотів знайти якусь ідеальну форму правління. І, скажімо, якщо б жінка стояла набагато по статусу нижче чоловіка, якась не така ідеальна б держава виявилась. Та? Але з іншого боку, він був, звичайно, представником тої епохи, де жінка вважалася набагато слабшою чоловіка, менш розумною, з якимись певними вадами. Тобто жінка як істота, яка не є рівна ні по якостях моральних, ні по біологічних. І тому от у творах Платона є певні протиріччя. В державі він все ж таки визначає жінку як здатну займатися державними справами на рівні з чоловіком, а в своєму творі «Закони» він такі робить висновки, що жіноча стать слабша за чоловічу, і вона є тому скритною, лукавою, що жіноча природа за своєю цінністю, принаймні, у два рази гірша за чоловічу,
Також у нього є така цитата, що кращі люди стають вище гірших, старі люди краще юнаків, батьки вище дітей, а чоловіки вище жінок і дітей. Тобто його, скажімо, ставлення до жінок було, я хочу сказати, що ще не найгірше. Тобто були певні протиріччя, але не найгірше я маю на увазі по зрівнянню з тим, яку оцінку давали жінкам інші мислителі. Але протиріччя, звичайно, були. Тобто в ідеальній формі, він в ідеальній державі бачив все ж таки жінку, яка підтягується до стандартів чоловіка. Ну, але якщо так відверто він вже робив оцінку, то жінка була у Платона в два рази гірше за чоловіка. Далі. Ми з вами всі вивчали твори Арістотеля, але також ніколи не замислювались, мабуть, більшість із нас, що коли він писав про громадян, коли він писав про права, то він також мав на увазі лише чоловіків. В нього взагалі, в його відомому творі «Історія тварин» біологічному, взагалі такі висловлення на адресу жінок, ну, дуже такі різкі. Він пише, що жінка майже не бере участі у народженні дитини і є майже безплідним чоловіком. Чоловік передає зародкові форму душу, жінці він відводить таку роль надання матерії, тобто набагато-набагато нижче вона стоїть за чоловіка. І так само він робить таку паралель, що оскільки душа, вона набагато вище стоїть по статусу над матерією, тому жінка, звичайно, так само набагато нижче стоїть в плані земному, набагато нижче стоїть від чоловіка на нижчій ступені розвитку. І він каже, що жінки і чоловіки мають настільки різну природу, що вони просто не можуть бути рівними. І от оскільки, щоб чоловік не був забруднений матеріальним, да, матерією, тому і потрібно було б розділити на дві статі людей, щоб от це найнижче віддати жінці, а духовне і вище чоловіку, як чоловік як носій духовного і найвищого. І тому, звичайно, що чоловік за своєю природою, він повинен володарювати, жінка повинна підкорятися, знаходитися підкорені, тому що вона сама не здатна бути самостійною особою. І Арістотель розділив вперше, ну, принаймні з тих філософських джерел, які до нас дійшли, да, суспільство на дві сфери – на сферу політики і домашнє господарство. І от цей поділ, він буде мати велике значення на подальшу філософську думку. Тобто на політику, на публічний простір і на приватний. Далі розглянемо становище жінок. Вірніше, не становище, а оцінку, як оцінювали жінок в епоху християнства. Можна сказати, що раннє християнство, воно привело до ідеї рівності. Це були такі прогресивні ідеї, які суперечили античній юдейській традиціям, і десь до другого століття нашої ери жінки навіть займалися проповіддю, вони дуже активно, ну, втілювали ідеї християнства в суспільстві, але потім з часом їй відводять все нижчу роль, не дають можливості займатися релігійними справами. І, скажімо, вже після другого століття вона абсолютно така виключена із християнської активної діяльності. Ще апостол Павел у посланні до Галатів наголошував, що всі, хто в Христі, не діляться ні за національністю, ні за соціальним положенням, ні за статтю. Це було дуже, ну, скажімо, ці ідеї були дуже сприятливі для жінок, для ставлення до них, але потім ці всі ідеї, вони десь, ну, відходять на другий план.
І перші 500 років християнства перебуває під сильним впливом неоплатонізму. Да? А про Платона ми вже з вами подивились, що він також вважав, що жінка гірша за чоловіка, принаймні в два рази, пам'ятаємо. Да? І от цей вплив, він був відчутний і на... був значний і на християнство. І отже, чоловіка ототожнювали з благом, духовною реальністю, а жінку з тевріном, з тим, що знаходиться поза духовним царством. І от уже Августин Аврелій у своїх вченнях, яке було найпливовіше до 18 століття, намагався представити жіночість не як злий феномен, а як частину божественного плану, але все рівно він не відкидав того, що в звичайному житті, да, жінка в світському повинна підкорятися чоловікові, тобто там ніяких шансів, скажімо, щодо відчути себе повноцінною, жінка не мала. Далі, у часи середньовіччя становище ще погіршилося, тому що почався розвиток схоластичної філософії, і ставлення до жінок стало ще більш негативним. І вже було перевідкриття Аристотеля, так, і Тома Аквінський дуже так звертався активно до праці Аристотеля. Він пристосовував їх до католіцизму. І пам'ятаємо, ми з вами також розглянули ставлення Аристотеля, що взагалі жінка – це матеріальне, це щось низьке, абсолютно не може бути носієм духовного. І от це перевідкриття Аристотеля, воно дуже вплинуло і на ідеї католіцизму, і, тобто на ідеї статевої нерівності. І Тома Аквінський писав в своїх працях, що чоловік – це початок і кінець жінки, як Бог, Бог – початок і кінець усього. Існування жінки пояснювалося, виправдовувалося тільки лише тим, що чоловік не може народити дитину. І він писав, що якщо всі інші взяти справи, абсолютно всі, то чоловік може допомогти чоловіку краще, чоловік виконує краще свої обов'язки. І тому, ну, потреба жінки в якихось там професійній діяльності, там, в побуті, да, ну, якби особливої немає. Просто в неї є лише одна риса, яка виправдовує життя, це саме можливість народити дітей. І оскільки жінка, знов-таки пам'ятаємо, да, як і Аристотель говорив, що вона поступається чоловіку і фізично, і морально, і слабше в нього інтелектуально, тому вона, звичайно, повинна слухати чоловіка, підкорятися, ну, тобто, бути його владі. Далі настає епоха Ренесансу, і що відбувається? Як би там не було, але чоловіки не можуть помічати того факту, того фактору, що жінки-вдови, жінки, чоловіки, яких поїхали десь на війну або відрядження, які залишаються на господарстві самі, вони прекрасно справляються з управлінням своїми господарствами. В інших державах, там, в своїй державі або в інших, або в якісь історичні періоди чоловіки починають вивчати, замислюватися і дивитись, що є періоди, коли жінки керували державами, і також керування було достатньо ефективним. Тобто вони не можуть не помічати, що жінки роблять успіх саме в сфері управління. І от Джованні Боккаччо, перший чоловік, який вирішив написати такий збірник, зробити колекцію біографії жінок, відомих жінок. І він пише у 1473 році трактат про славетних жінок. Мені здається, що на превеликий жаль, тут досі ми не маємо перекладу ні українською, ні навіть російською мовою, тому тільки можемо прочитати, ну, хто знає італійську або англійську. От, він пише цей трактат, в якому зібрано 106 біографій жінок, там є і міфічні біографії, і реальні героїні, і він
не може не відзначити управлінські здібності жінок, не може не відзначити успіх жінок. Але його роботи піддаються критиці сучасними, вибачте, дослідницями-феміністками. Чому? Тому що він все рівно там описує, що, скажімо, риси жіночі, такі там, те, що вона може терпіти, те, що вона там більш чуйна, сентиментальна, це все заважає управлінню. Тобто він не дає він не бачить, що жінки досягають успіху при виконанні таких складних, скажімо, функцій завдяки своїм жіночим рисам. Да? Тобто він намагається це пояснити тим, що от жінки десь, жінки перебирають якісь стандарти чоловічі, тому вони можуть займатися управлінською діяльністю. Але не будемо сильно такими критичними до Джованні Боккаччо, тому що він це писав, скажімо, в такий період, де по-іншому, це вже був великий прогрес, це великий крок, скажімо, на зустріч, на зроблений в напрямку ну, підняття статусу жінки, да, якої зародження поваги до неї. Далі, філософи-утопісти, також відомі нам філософи, Томас Мор, Томазо Кампанелла, вони пишуть твори, де намагаються зробити модель ідеальної держави. І, звичайно, що в ідеальній державі повинно бути рівноправ'я. Щоб рівноправ'я було дійсне, значить, жінки повинні брати участь у державних справах на рівні з чоловіками. І вони дійсно погоджуються і в цю модель вводять жінку з правами на рівні чоловіків. Але тут є такий дуже цікавий момент. Вони абсолютно не залишають жінці можливості залишатися такою, яка вона є. Вони пропонують, особливо Томазо Кампанелла, там чітко прослідковується в його книзі, брати стандарти чоловічі. Тобто жінка повинна отримувати освіту на рівні з чоловіком, ну це непогано, але вона повинна навіть одягатися так, як чоловік. І це означає, що також це прихована мізогінія, тобто з самого початку вони признають, що жінка гірша за чоловіка, і для того, щоб вдосконалитись, вона повинна підтягнутися до стандартів чоловіка, намагатися бути таким самим, як він. Ну і ще як політолог зроблю таке зауваження цікаве, що хоча філософи-утопісти і намагалися побудувати модель такої ідеальної держави з рівними правами, але там десь у когось із них, я от не пам'ятаю точно, є такі моменти, коли треба було вирішити, хто ж буде займатися дуже такими важкою працею, якоюсь такою нешляхетною, то там десь навіть в строчках і прибігає наявність рабів. Так що ну, вони були в процесі, скажімо, знаходження оцього механізму ідеальної держави, рівноправ'я, тому, ну, звичайно, також, як вони це уявляли, так вони це нам описали. Ну, оскільки наша тема присвячена саме питанню жінок, то ми тут для себе беремо, що так, вони уявляли, що жінка, яка буде брати участь в державних справах, повинна бути копіювати чоловіка, скажімо так. Далі у нас настає новий час, епоха просвітництва, знов-таки відомі для всіх філософи. Томас Гоббс, в нього ідеї були достатньо прогресивні для свого часу, тому що, по-перше, він сказав, що люди рівні всі, як інтелектуально, так і фізично. І він казав, що в природних умовах жінки і чоловіки абсолютно рівні, їм притаманна однакова людська природа. І він навіть не виключав, скажімо, ну, участі жінок в суспільних справах, але це було неможливо, тому що, як він пише, жінка втрачає
коли вона бере, одружується, вона втрачає свою незалежність при укладенні шлюбного договору. І тому, оскільки вона втрачає незалежність, а у суспільному договорі повинні брати люди, участь люди, які собою розпоряджаються самі, тобто незалежні, отже, заміжня жінка виключається із суспільної сфери, вона тільки належить приватній. Тобто патріархальний шлюб, він перекриває шлях жінці до публічної сфери. Да? Їй належить лише, вона, вірніше, належить лише приватному простору, приватній сфері. Джон Лок, якого ми часто згадуємо, тому що він давав прогресивні ідеї, він говорив про розподіл влади на різні гілки. Він також, як прогресивний мислитель, не міг не помічати, що жінка має величезний потенціал, і він також стверджував, що інтелект може бути розвинений на найвищий рівень, що жінки, вибачте, повинні отримувати якісну освіту. Але він, ну, можна сказати, навмисно, тому що не знав, мабуть, що написати, або не хотів бути таким радикальним, обходив питання участі жінки в політичному житті. І от відома дослідниця українська Наталія Чухим, яка займалася дослідженням фемінізму, вона писала, що Лок надав жінкам всі характеристики індивіда, тобто права політичної участі, зупинившись, однак, перед наданням їм цих політичних прав. Тобто він написав, що потенційно жінка може все абсолютно і брати участь у громадському житті і займатися політикою, але побоявся написати це, да? Тобто зупинився. Жан-Жак Руссо, ми знаємо, що він такий борець за рівність, в нього егалітаристські ідеї, тобто щодо рівності, ліберальний мислитель, але і він дуже переймався тим, щоб всі були рівні перед законом, всі, але тільки не жінки. Да? Тобто у нього жінка не може брати участь у народних зборах. Ми знаємо, що він був прихильником прямої демократії і не може брати. Тобто все це, що, про що він говорив, стосувалося знов-таки лише чоловіків. І він також її ставить залежну від чоловіка. Іммануель Кант, він також говорив про свободу, рівність і самостійність. Да? І він казав, що це такі три основні фундаментальні речі, які роблять людину громадянином. А оскільки жінка, знов-таки, знаходиться в підкорі чоловіка, значить, вона не може бути самостійною, вона не є рівною, вона не є і свободною. Тобто він їй відводить роль пасивної громадянки. І аж ніяк вона не може займатися громадською діяльністю, законотворчою діяльністю. Гегель, він був ще більш так налаштований критично до жінок. Він вважав їх загрозою, тобто нездатними зрозуміти універсальності, що вони можуть тільки, в них розвинені емоції, вони можуть відчувати, але не осягати такі великі глибинні речі. І тому це фемінне, таке неконтрольоване, нераціональне, воно є загрозою для громадянського суспільства. Це ми трішечки пройшлися по філософських творах, розглянули, яким чином філософи оцінювали жінок, а тепер подумаємо, яким чином жилося жінкам, тобто яке було їх реальне становище. Візьмемо середньовіччя. Да? В середньовіччі майже всі закони обмежували права жінок, тобто жінка не мала права на своє майно розпоряджатися ним. Так? Вона не могла самостійно скаржитись на щось і звертатися до суду, тобто самою бути присутньою жінці заборонялось. Вона повинна була
мати в супроводі бути або чоловіка, верніше представляти інтереси міг лише чоловік, або вона могла також в супроводі з ним, сама не могла в суд звернутися і там бути присутньою, або батько, або хтось із опікунів чоловіків. І чоловіки мали настільки велику владу над жінками, що могли карати на свій розсуд, і навіть дуже жорстко, і навіть вбивати. І найчастіше все це чоловікам сходило з рук. Вони могли примусити жінку до шлюбу і навіть продати її. Потім ми розглянемо це таке ганебне явище продажу жінки. Але відбувається такий цікавий поворот, пов'язаний з розвитком економічної сфери, особливо в містах. Чоловіки займаються ремісництвом, рук не вистачає робочих, да, і вся родина задіяна в якихось процесах виробництва. І, звичайно, жінка розуміє, що вона також заробляє гроші, і вона хоче мати право мати цей прибуток і розпоряджатися ним. І вже в середньовіччі починаються такі напружені відносини в родинах, у жінок вже зароджується таке відчуття необхідності виборювати свою самостійність і економічну теж, в тому числі. В епоху відродження та просвітництва жінки також проявляють активність. Я хочу сказати, що взагалі, коли відбувалися такі знакові політичні зміни, якісь такі революційні настрій, революції. Жінки дуже активно долучались до цих процесів, тому що вони відчували, що їм хотілося також вибороти для себе ті права, які виборювали чоловіки. І от при всіх революціях жінки брали, під час всіх революцій жінки брали активну участь. Був такий сплеск емоційний, вони об'єднувалися, їм здавалося, що вони можуть багато чого зробити. І от під час революційних подій в Англії в 17 столітті жінки ходили, там збиралася велика кількість, декілька тисяч, вони ходили до парламенту, щось вимагали, потім обговорювали, там збирались. Тобто йшла така бурхлива діяльність, спрямована на виборювання своїх прав. Тому що ситуація була знов-таки абсолютно майже не змінилася. За століття так само жінка не могла бути самостійною, так само її права були обмежені, не могла розпоряджатися своїм майном. Коли почався такий період масового доступу, збільшився доступ жінок, полегшився, верніше, всіх людей до освіти, жінок в тому числі, все рівно освіта жінок була така куца, вона була неповноцінна. Жінок вчили грамотно писати, грати на музичних інструментах, вишивати, танцювати, щоб вона була граціозна, вміла красиво розмовляти, знала вірші. Але набути якісь знання для того, щоб реалізувати себе десь в професії, це взагалі було неможливо. І тому, звичайно, що оці проблеми, вони накопичувались. І, звичайно, що жінки під час революційних подій мріяли про те, що їм щось перепаде, мається на увазі, і вони якось виберуть трішечки там собі полегшення якихось прав. Але це майже не вдавалося. Тобто така патріархальна культура, вона була достатньо міцна, жорстка, вибудована. І століття йшли, а скажімо, що стосується становища жінок, воно не полегшувалось. І от зверніть увагу, в Англії було таке ганебне явище, як продаж жінок. Це, що ви бачите, оці карикатури були зроблені французами переважно, тому що у них такого явища не було, і вони, оскільки одне одних недолюблювали, в них була причина висміяти англійців, які вони дикуни. Я не можу сказати, що це явище було поширено, але воно було.
І коли чоловіки хотіли припинити шлюб, вони вели жінку на базар, прямо як худобу, за ланцюжок, десь він там чіплявся чи на руку, чи на шию, робився аукціон, і ті, хто платив, той, хто заплатив більше грошей, він забирав цю жінку. Це сформувалася ця традиція в кінці 17 століття. Не думайте, що це якесь дикунство середньовічне. І документально було засвідчене останнє таке ганебне явище в 1913 році. Не можна сказати, що це не обурювало суспільство, обурювало. І були такі випадки, коли жінки вривалися на цей аукціон і били чоловіків. Але таке було. І от таке становище реальне, оцінювання жінок як неповноцінних. Тобто це все накопичувалося, і в той час, коли вже вітала в повітрі рівність, незалежність, братерство, жінки також відчували такий сплеск, це відбулося особливо помітно під час Французької революції, піднесення, що вони можуть долучитися до грандіозних, таких значущих політичних процесів і вибороти собі нарешті права, про які вони мріяли вже багато століть. І от Олімпія де Гуш, спочатку скажу про те, що Велика Французька революція перемогла, була парламентом затверджена декларація прав людини і громадянина, і жінки були щасливі, що нарешті виборюються такі права, які дуже хотіли прості люди, що вони будуть рівні перед законом, що вони мають право голосу, вони є учасниками значних політичних процесів. Тобто це була така ейфорія піднесення аж до того моменту, поки жінки не зрозуміли, що це стосується не них, це стосується лише чоловіків. І тут була величезна образа, тому що багато жінок дійсно допомагали революціонерам, брали участь активну. І от Олімпія де Гуш, настільки вона була ображена, це французька письменниця, журналістка, вона красива жінка, дуже була з такою цікавою долею. І ось вона була настільки ображена, що видає свою роботу, свою декларацію, називається «Права жінки і громадянки», де вона прописує ті права, які необхідні жінкам, і право голосу, і право розпоряджатися майном, і вона дуже захищала інтереси матерів, які народжують жінок, які народжують поза шлюбом. Але ця декларація була не підтримана. Вона викликала велике обурення. І дуже відома є фраза, яка дуже часто цитується, красива дуже фраза, її зацитую. Якщо жінка має право зійти на ешафот, вона повинна мати право зійти на трибуну. Да, мається на увазі, що вона може і зайти в парламент. Жінки ж віддавали також, ризикували, віддавали своє життя за революційні ідеї. Але ці слова були майже пророчими, тому що через рік Олімпію де Гуш стратили. Не за захист прав жінок, за те, що вона, прийняла трішки там позицію протилежної сторони політичної, не настільки активно, але в часи терору це було достатньо для того, щоб її звинуватити і стратити. І вона була другою жінкою, яку стратили, перша була це королева, і друга це Олімпія де Гуш. Абсолютно достойно прийняла свою смерть, і її вважають жінкою, яка започаткувала фемінізм. Да? І далі, після цих подій, відбувається все ж таки таке зрушення в суспільстві, і починаються з'являтися твори про права жінок. Не могли чоловіки не помічати потенціалу жінок, не могли бути байдужими до цього питання. І от Ніколя де Кандарсе, французький письменник, математик, він пише у своїй статті про дарування жінкам громадянських прав, пише, що жінки
мають право брати участь у законодавчій діяльності, тому що вони становлять половину суспільства. І як це так, що проголошені ідеї революції революцією не стосуються половини суспільства? Далі з'являються інші праці. Мері Уолстонкрафт теж відома така феміністка. Вона, як і Олімпія де Гуш, була засновницею фемінізму. Незалежна жінка з цікавою долею. Вона була захоплена ідеями Франції, французької революції, жила деякий період у Франції. І от вона пише про підкорення жінки. І так само там стають ті ж самі вимоги щодо політичних і інших прав. І ще один філософ, письменник німецький Теодор фон Гіппель пише твір про покращення статусу жінок, де, скажімо, вимагає прав і політичних, і економічних. В нього дуже таке обґрунтування, ну, я такі гарні щодо того, чому необхідно жінці отримати права. Ці твори читають, перекладають, тиражують, тобто вони вже знайшли свій благодатний ґрунт в суспільстві. До цього ж, до цих ідей, скажімо, можна віднести до людей, які розвивають ідеї щодо прав жінок, можна віднести і соціалістів-утопістів Сен-Симона, Шарля Фур'є, Роберта Оуена. Ці мислителі також звертають увагу на дискримінацію жінок, що потрібно усувати, але вони бачать проблему в тому, що є приватна власність, і треба її усунути. І якщо її усунути, то автоматично у жінки покращиться становище. І от з роботами Фрідріха Енгліса і Карла Маркса починається розвиток течії, двох течій, дуже схожих, фемінізму соціалістична і марксистська. Значить, почнемо з праці Фрідріха Енгельса. В нього була, він написав відому роботу «Походження сім'ї», і там він звертає таку значну увагу, приділяє соціально-економічним основам причинам дискримінації жінок з позиції класового аналізу. Він говорить, і знов-таки, все базується на приватній власності, і він говорить, що якщо чоловік володіє приватною власністю, тому йому це дає йому можливість і підкоряти жінку. Його ідеї були розвинені соціал-демократом Августом Бебелем. Він написав твір «Жінка», книгу «Жінка і соціалізм». І він вважав, що всі жінки, незалежно від їхнього соціального статусу, да, тобто і багаті жінки, і бідні, вони всі знаходяться у підлеглому становищі по відношенню до чоловіків. Тобто вже з'являються такі фундаментальні праці, де абсолютно відверто, вже відкрито говориться про дискримінаційне становище жінки в суспільстві. Карл Маркс меншою мірою, ніж Фрідріх Енгельс, приділяв увагу до, скажімо, не виділяв так окремо, не виокремлював жінок як клас. І хоча його теорія була, ну, скажімо, дуже підхоплена феміністками, і її завжди намагалися застосувати до фемінізму, так? Але сам Карл Маркс, він вважав, що жінки не є таким окремим класом, у них ті ж самі проблеми, як і у всіх пригнічених людей, і тому ліквідація приватної власності, усунення автоматично вирішить оцю проблему нерівності. Але на відміну від марксистських феміністок, феміністки соціалістичного напрямку, вони бачили цю проблему по-іншому. Вони говорили про те, що у жінок є свої особисті проблеми, особисті
притаманні ним питання, і тому їх потрібно вирішувати шляхом організації жінок через жіночий рух, через тиск на владу. Тобто вони говорили, що є проблеми, навколо яких можуть самооб'єднуватися жінки як соціальна група. Представницями марксистської течії ми можемо вважати Олександру Калантай, Клару Цеткін. І Емма Голдман написала книжку «Продаж жінок та інше все про фемінізм». А також із сучасних феміністок, марксисток Синтія Кокберн, яка написала книгу «Брати, чоловіче домінування, технологічна зміна», професор Мері Еванс, яка і зараз свої ідеї, скажімо, викладає студентам, написала книгу «Похвала теорії жіночі дослідження». І всі ці авторки аналізують саме економічні, соціальні аспекти становища жінок в капіталістичному суспільстві. Вони звертають увагу на те, що жінка багато працює вдома, і ця праця не має обмінної вартості, вона нічого не коштує. Жінки вбирають, готують, доглядають за дітьми, доглядають за престарілими батьками, але вони абсолютно не можуть отримати ні пошани за цю роботу, ні коштів. Тобто на ринку праці їх праця не розцінюється як та, яка чогось варта. Але в цей самий час чоловіки працюють на своїх роботах, отримують гроші, їх праця варта на капіталістичному ринку. І от ця проблема жінками, феміністками марксистського напрямку дуже активно розглядається. І я хочу сказати, що це дійсно велика проблема, тому що навіть я дивилася дослідження рекрутингових агентств, і вони прийшли до такого висновку, що жінки, працюючи вдома, вони не можуть після цього конкурувати з чоловіками, тому що після народження дитини жінка особливо вся занурена в домашню працю, і проходить, наприклад, 5 років, і студент після університету вже набуває професійних таких якостей високих, він вже стає професіоналом, і далі йому пропонують кращу і кращу роботу, він може відправляти резюме, да, йти на співбесіду, його беруть. А жінка, в неї за цей період, скажімо, досвіду роботи там рік. Тобто, а те, що вона працювала вдома, це абсолютно нічого не коштує, нічого не варто на ринку праці. Далі, соціалістки-феміністки. Це Зіла Айзенштейн, вона написала книгу «Капіталістичний патріархат і соціалістичний фемінізм». Мері О'Брайен написала книгу про політику репродукції. І, як я вже казала, вони чітко виокремлюють проблеми класові жінок від загальних проблем, від загальносоціальних. Взагалі це було непросто, дуже багато дискусій ведеться і зараз. Чи можна жінок виокремити в таку соціальну групу, яка має свої проблеми, які потрібно вирішувати? Критики говорять, що кожна жінка до інших соціальних груп, одні бідні, інші багаті, до різних рас, але все рівно дійшли до висновку, що є певні проблеми, які стосуються всіх жінок. І тому вони мають право згуртовуватися і вимагати розглянути їх інтереси на найвищому рівні, да? Щоб влада звертала увагу на ті чи інші питання, проблеми. І також Хайді Хартман
написала роботу «Нещасливий шлюб марксизму і фемінізму». І тут вона, як соціалістка, критикує марксизм, який не дає пояснення, чому жінка підпорядкована чоловікам в сім'ї і поза нею. Тобто тут така йде дискусія між марксистками і соціалістками. Ліберальний фемінізм. Є такі автори, праці яких дуже фундаментальні, вони вміщали теоретичний весь контекст феміністської думки того часу. Це Елізабет Кейді Стентон, ми за нею поговоримо трішки, Стюарт Міль і його жінка Гарріет Тейлор. Елізабет Стентон, вона чим цікава, американська феміністка, тим, що вона дуже активно захищала права жінок, не лише там право голосу, право обирати. Вона абсолютно аналізувала всі сфери жіночої діяльності, життя і вимагала прав економічних, щоб жінка була в усіх сферах абсолютно рівна з чоловіком. Дуже багато зробила для розвитку феміністичного руху в Сполучених Штатах. Але тут відбулася дуже цікава подія. Стентон, проаналізувавши Біблію, дійшла такого висновку, що Біблія трактується з патріархальної точки зору. І тому суспільству нав'язується ідея, що за божественним планом чоловік має право жінку підкоряти, володарювати. І вона пише твір «Жіноча Біблія», в якій критикує традиційне патріархальне прочитання її. І відбувалися цікаві речі. Те, що чоловіки засудили, це зрозуміло, але від неї відвернулися і жінки-феміністки. І вона втратила вплив на такий потужний жіночий рух, який боровся за політичні права. Вона померла в 1902 році, за 12 років до того, як нададуть прав, політичних прав Сполучених, чи більше навіть, пізніше навіть надали політичні права в США. Але вона дуже-дуже багато зробила для того, щоб це відбулося. Але от не сприйняли, скажімо, її критику патріархального прочитання Біблії, як вона це пояснювала. Так, Джон Стюарт Міль також видатний такий фемініст. Він написав у 1861 році книгу «Підлеглість жінки», і ця книга мала величезний успіх. Її також перекладали, її видавали в різних державах. І він писав, що шлюб – єдиний від рабства у повному значенні цього слова, який визнається новітніми законами. Він писав, що по закону нема більших рабів, крім господарки кожного дому. Його ідеї поділяла його дружина Гарріет Тейлор, яка також написала свій твір відомий «Звільнення жінки». І також вона розглядає права жінок набагато ширше, ніж надання політичних прав, тому що жінки замислювалися над тим, яким чином вона може бути самостійна, і від надання економічних прав жінка аж ніяк не могла бути самостійною. І в 19 столітті жінкам дуже важко було, як і в попередні віки і століття, дуже важко було знайти роботу, дуже важко було отримати професію. В той час дуже багато будувалося притулків, куди підкидувалися діти маленькі, тому що жінки, які народжували поза шлюбом, не могли їх прогодувати. Жінка могла б найматися в служниці, якщо в неї не було освіти, або бути вчителькою. Про всі інші сфери діяльності не було й мови. І тому в своїх творах, в своїх виступах жінки вимагали не лише політичних прав, а й економічних також. І в ХХ столітті відбувається відродження
Фемінізму, вибачте, ліберального фемінізму видається книга Бетті Фрідан «Містика жіночності». Бетті Фрідан провела таке велике, обширне соціологічне опитування саме жінок середнього класу, начебто, які повинні бути задоволені життям, у яких є достатній дохід матеріальний. Але вона на цих відповідях зробила таке безперечне, незаперечне, вірніше, обґрунтування, що американські жінки не мають рівних з чоловіками прав. Як істинна лібералка, Бетті Фрідан розвінчує міф про містику жіночності. Взагалі, лібералки намагалися, прихильниці ліберального фемінізму, довести, що жінка істота раціональна і не дуже вона там чимось відрізняється, і не потрібно їй навішувати оточувати якимись там міфами. Тобто жінка так само раціональна, може прагнути до влади, в неї є свої амбіції. І схожі думки були висловлені в працях інших феміністок: Еліс Росі, Джанет Річард, Сюзен Окін, Наталі Блюстоун. Жінки звернули увагу і почали робити таку ревізію західноєвропейської політичної думки. Це те, що ми трішки зробили на початку лекції. Подивилися, яким чином оцінювалися жінки в творах філософських і в художніх. І про це писали. От ви можете бачити на слайдах ці книги. Це скептична феміністка. До речі, Джанет Річардс дуже цікаво описувала, вона такий термін вивела — скептична феміністка. Це та, яка і не поділяє думки, що все в суспільстві у жінок зараз добре, і не поділяє думок щодо там повного усунення чоловічої логіки з науки, не поділяє поглядів, що жінка не повинна носити прикрас. Тобто вона десь скептична феміністка, знаходиться в золотій середині. Тобто не вона критикує тих, хто говорить, що вже все досягнуто, і в жінок є всі права, і вона абсолютно нормально почувається в суспільстві, але і вона не переймається такими вже радикальними ідеями. Тобто цікава книга. І які основні риси ліберального фемінізму? Вони заключаються в тому, що феміністки ліберальні, на мій погляд, такі реалістки. Вони розуміють, що досягнення абсолютної рівності, так як це хотіли марксистки, через революцію, соціалістки, неможливо. І вони говорять, що потрібно досягати рівності в кожній страті окремо. Тобто на якій би страті не знаходилася жінка, по своєму освіті, скажімо, матеріальному достатку, вони повинні виборювати от в цій соціальній групі таких самих прав, як і чоловіки. А досягнути абсолютної рівності неможливо, тому що одна соціальна група буде відрізнятися від іншої, і є нерівність матеріальна, інші види нерівності. І тому вони говорять про те, що жінкам, перш за все, потрібно надати рівні можливості. До речі, ці ідеї також поділяють і чисті ліберали, я маю на увазі чоловіки, ліберальна ідеологія, і вони взяли це на озброєння і критикували жінок, коли ті намагалися пояснити, що гендерні квоти необхідно, що жінкам якісь пільги необхідно. Вони говорили: добре, є ж всі можливості, юридично закріплені всі права. Це таке дискусійне питання. Їх переконували в тому, що жінки мають рівні права, але є таке поняття, як скляний
скляна стеля, тому що у жінок немає таких соціальних зв'язків, у жінок немає такого матеріального достатку, щоб вирішувати якісь питання. Врешті-решт, як ми вже говорили, багато часу жінка витрачає на домашню роботу, на догляд за дітьми, і тому вона не може без підтримки конкурувати. Але от лібералізм, він стоїть і феміністично на таких засадах, що перш за все повинна бути проголошена рівність можливостей. А радикальний фемінізм, він є найбільш яскравим. І він є впливовим, да, від, як і в теоретичному аспекті, так і в практичному, в соціальному. Радикальні феміністки замислювалися все ж таки, яка є глибинна причина нерівності, з якою стикається жінка. І виявили, що це патріархат, це патріархальна структура, патріархальна культура, це патріархальні стереотипи, і це все сформувало таку культуру чоловічого домінування над жінкою. І в рамках радикального фемінізму зародився критичний підхід до аналізу традиційної культури і науки. Дійсно, культуру є за що критикувати. Я хочу сказати, що от, трішки дотикалися до досліджень міста, тому що я з університету будівництва архітектури. І я хочу сказати, що навіть подивитися, коли на місто, на наше середовище, в якому ми живемо, все говорить про домінування чоловіка над жінкою. Навіть архітектура, не те, що навіть, перш за все, архітектура, форми архітектурні, фалічна культура, навіть обеліски, тріумфальні колони, символізм, який закладений, пам'ятники. Да? От якщо ми подивимося по місту і подивимося, скільки пам'ятників на честь чоловіків, скільки на жінок. І дуже цікаво, що сьогодні піднявся такий рух жінок по всьому світу, не тільки в Європі, перераховувати, переглядати вулиці. Вулиці – це є символічний текст нашого міста, це історія, тому що вони називаються на честь видатних людей. І от коли порахували цей відсоток, то десь там із тих вулиць, які названі на честь людей, ну, 3% на честь жінок, ну, 5, десь, може, 7, але це вже занадто величезні цифри. І от дійсно, що ця патріархальна культура, вона... Ця говорить нам, що чоловіки мають владу, чоловіки домінують. І жінки говорять, що а якщо б ми жили в іншому місті, а якщо б я зростала і бачила пам'ятники на честь жінок, вулиці на честь жінок, якісь символи, які б говорили про те, що давай, вперед, ти можеш, якою б я виросла? Мабуть, я була більш рішучою, мабуть, я б більше себе цінувала і так далі. Тобто ці всі речі, вони підсвідомі і на нас впливають. Навіть я хочу сказати, що якщо ми так замислимося, який символізм закладений в українському гімні, то там також є питання, да? Чи там представлена символічна жінка. Це так вам для роздумів. І от фундаментальною працею радикального фемінізму вважається друга стать, книга «Друга стать», написана Симоною де Бовуар. Вона є і українською мовою, тому що дуже багато книжок цікавих, на жаль, не перекладені. Вони тільки можуть бути в англійському варіанті прочитані. Друга стать є. Це книга стала величезним поштовхом до осмислення патріархальної культури і ролі жінки в ній. Ви дуже, може, часто чуєте от дискусії, якісь вебінари роблять, десь, можливо, в інтернеті читаєте про інше. Так от, оце інше ввела в це поняття саме Сімона де Бовуар. Вона сказала, що чоловік про себе говорить «я», а про жінку як про щось інше, про щось таке непізнане. Да? І культура патріархальна, вона виставляє чоловіка позитивно, а жіночість пов'язана з якимось темним, негативним відхиленням від норми. Тобто все те, що ми бачили в ті попередні епохи, воно ж дійсно проявлялося і в культурі.
Представницями радикального фемінізму є Шуламіт. Їх багато, звичайно. Тобто фемінізм – це настільки величезне явище, настільки багато представниць в літературі, і ті, які займалися політичними дослідженнями, соціологією. Але просто деякі такі яскраві імена я згадаю. Файрстоун, Шуламіт Файрстоун, або Шуламіт її називають. Різні переклади є. Це канадська феміністка, авторка книги «Діалектика статі». Вона, як по аналогії з марксистською схемою, пропонує вирішення проблем нерівності чоловіків і жінок біологічної революції. Тобто вона вважає, що репродуктивні технології вони знімуть експлуатацію жінки, вони знімуть контроль над тілом жінки. І ця книга зіграла значну роль в розвитку гендерної теорії. Але з нею не всі погоджуються і говорять про те, що репродуктивні технології, вони можуть навпаки закріпачити жінку. І, до речі, якщо ми говоримо про сурогатне материнство, ось вам приклад технології передової, і ми стикаємося з тою проблемою, що тіла бідних жінок, вони експлуатуються, і є туризм, є попит, вірніш, на секс-туризм, це також з цієї ж опори. Бідні жінки вимушені дозволяти себе експлуатувати, тому що їм треба вижити. І так само є туризм, пов'язаний з сурогатним материнством. Індія, Східна Європа, інші держави, там, де жінки експлуатують свої тіла як репродуктивна машина, да, видають дітей за гроші. І це таке ганебне явище, звичайно, яке потребує втручання, на мій погляд, держави. Вона дуже тісно пов'язана з подоланням бідності і проституція так само. Ми не можемо абсолютно уникнути цього, звичайно, але треба якомога більше приділяти уваги саме проблемам бідних жінок. Андрін Річ – це американська феміністка та поетеса. Вона написала книгу, присвячену материнству. Вона називається «Народжена жінкою. Материнство як досвід і інститут», в якій вона говорить, що материнство – це взагалі це класно, воно приносить щастя жінці, але якщо воно не контрольовано з боку чоловіків, тобто не потрібно виставляти певні вимоги до материнства, якісь стереотипи. Материнство не повинно підкорятися чоловічим інститутам і стереотипам. Також цікава книга, яку варто почитати. Андрея Дворкін, це американська феміністка та письменниця. Вона відома тим, що боролася з порнографією, з іншими формами насилля. Вона вже тут дискутує з Файрстоун, що вона говорить про те, що репродуктивні технології можуть навпаки стати однією з пасток, з пасток для жінок і засобом контролю над жіночим тілом. В принципі, все, що стосується таких основних течій. І ще раз повторюю, що це тільки одиниці представниць. Звичайно, що кожна течія, вона багата працями, роздумами, дискусіями, рухами. Тобто фемінізм – це величезне взагалі таке явище, багатоскладове. Що стосується виборчого права, всі ви чули такий термін, як суфражизм, трішечки повторю, щоб ви нагадали. Це правозахисний рух, який зародився в Англії і в США. Жінки виступали за здобуття виборчого права. Проти дискримінації, також за права в політичній, економічній сфері. Ми вже з вами про це проговорили, що це дуже було важливо. Це визначається як перша хвиля фемінізму, який характеризується саме боротьбою такою конкретною за надання прав голосу на виборах. Друга хвиля фемінізму пов'язана з активністю ліворадикальних протестних рухів. Це вже 20 століття, друга половина. Це насамперед студентські
І жінки, в принципі, вже зробили великий поштовх до отримання прав. Юридично права були отримані, може, не повністю, але частково. І тут вже виступають за права брати участь в політичному житті. Не лише в формі активного права, тобто обирати, а й мати право бути обраною і мати можливість бути обраною. Це те, про що ми говорили. Права юридичного замало. Наприклад, якщо ми візьмемо українські реалії і розглянемо вибори, то спробуйте піти як кандидатка на якийсь мажоритарний округ і вибороти. Для цього потрібні фінансові ресурси, політичні зв'язки, якийсь уже капітал політичний. І це, да, жінки зараз уже, слава Богу, і на мажоритарних округах виборюють мандати, але це дуже важко, тому що у чоловіків є певні переваги. І тут ми говоримо, що так, юридично жінки і чоловіки рівні, але що стосується реальних можливостей, тут потрібні, значить, якась підтримка. І в світі вже дійшли згоди, що потрібні гендерні квоти, потрібні якісь пільги, і їх називають тимчасовими. Просто якщо ми будемо стояти на засадах лібералізму і говорити про чисту конкуренцію, то, ну, еволюційним шляхом ми дійдемо, звичайно, до рівності. Але отак підрахували, порахували, що для цього потрібно буде років 80, 100. І жінки говорять, добре, але ми живемо зараз, і хто буде лобіювати наші інтереси в парламенті, хто скаже про наш досвід, хто скаже про ті проблеми, щоб їх внести, вирішувати в процесі законотворчої діяльності. І тому, от, скажімо, права, юридичні права реальні і можливості реальні не зовсім співпадають. І третя хвиля є продовженням другої та реакцію на її невдачі. І як зауважують, що вона є сексуальними війнами між феміністками. Ну, це я так написала коротенько, не ображайтесь, я не зовсім це мала на увазі, там якісь війни, дискусії. Дискусії пов'язані саме з тим, що жінки-феміністки зрозуміли, що не можна все пояснювати саме приналежністю до біологічної статі. І починається вже на початку 90-х років зароджуватися гендерна теорія, коли есенціалістки, есенціалізму, коли в основі лежить стать і незмінна стать, він трансформується до конструктивізму, коли приходять до такого розуміння, до висновку, що те, що ми є, це сконструйовано культурою, суспільством, людьми, які на нас впливають, обставинами. Тобто вже така ідея трансформація переходу від частина феміністок перейшла в гендерну теорію, частина їх не сприйняло, потім появилися нові теорії, бажання розширити межі, зрозуміти, що ідентичність, вона мінлива. Ну, тобто вже от після 90-х років починаються такі дискусії щодо ідентичності людей. Ну, поки що все, мабуть. А, ні, вибачте. Да, от який результат боротьби жінок? Тут ви можете побачити карту, в які роки жінки отримували виборче право. Перше – це Нова Зеландія, остання – це Саудівська Аравія, 2011 рік. Крім Нової Зеландії, і з першими державами були Фінляндія, 1906 рік, і Норвегія, 1907 рік. І поступово, скажімо, от уже в всьому світі жінки мають право обирати, ну і бути обраними. Ще хочу порадити
Вибачте, книги. В мене презентація вся, в принципі, складається із творів, присвячених фемінізму, тому немає, мабуть, сенсу тут їх всі виставляти. В слайдах вони є, з фотографіями книг, з авторками. Але в межах одній лекції дуже важко торкнутися всіх питань, і тому хочу порадити книжки, які стосуються жіночого питання в Україні, українських жінок. От. Ну, немає, мабуть, сенсу їх читати, зачитувати. Ви це можете побачити на слайді. От. Так що дякую за увагу.